Слава Ісусу Христу! Вітаю церкву джерело життя. Зачитаємо одну із обітниць, яка записана в Євангелії від Луки, це 18 глава, з 28 по 30 вірш. Читаємо. І промовив Петро: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, немає такого, що покинув свій дім або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства і не одержав би значно більше цього часу, а у віці наступнім життя вічне. Для апостолів це було практичною дією залишити свої сім'ї. Чи обов'язково мені сьогодні залишати свою сім'ю, щоб належати до Божого народу? Чи обов'язково мені сьогодні прийти до батьків і сказати: пап, мам, я залишаю вас, бо я буду йти за Богом, відкрити їм ще місце і списання, показати, ось я матиму краще життя з Богом, ніж з вами, а в майбутньому ще вічне життя, зібрати речі і піти. Сенс слів Христа тут зовсім інший. Бог хоче показати мені, що є володарем мого серця. Саме цінніше – це сім'я. Він не говорить про худобу, він не говорить про майно, він не говорить про землю. Він називає папа, мама, він називає дружина, чоловік, дитина, брат, сестра. Чому так? Тому що це те, до чого ми найбільше прив'язані емоційно, духовно, те, в що ми вкладуємо, те, в чому ми найбільше виділяємо часу, те, що ми бережемо. І це є нормально, але ненормально, коли воно більше, ніж стосунки з Богом. Багато реальних історій віруючих людей пов'язані з гонінням їхніх домашніх, де батьки забороняють дітям відвідувати церкву, де батьки забороняють дітям приймати хрещення, де чоловіки здійснюють насильницькі якісь дії по відношенню до жінок, віруючих. І багато таких різних випадків, про які можна говорити з боку сім'ї до тих, хто вірує, і ставлять перед вибором або сім'я, або Бог. І Бог дає дуже велику, ободряючу і таку вдохновляючу обітницю, що ми одержимо значно більше уже тут на землі, а у віці наступнім ще й життя вічне. Не обов'язково кидати сім'ю, але обов'язково слідувати за Богом. Ми не знаємо, яка ця нагорода буде. Можливо, це буде те, що вся сім'я буде з Богом, і Бог благословить, що ті, хто тебе гнали, назавтра будуть з тобою разом дякувати Богу. В книгі Іова в 42 главі в останніх текстах записано, що Господь повернув Іва до першого стану, і до його поприходили всі брати його, всі сестри його, всі попередні знайомі його, і вони разом проводили час, написано, їли хліб у його домі. Написано, що Господь поблагословив остаток днів Іова більше від початку його, благословив його матеріально, було дуже багато худоби, благословив його сім'ю, благословив його дітьми, благословив його, було ще семеро синів написано, та три дочки. Тобто те, під що він попав під такий каток сім'ї, він це все витримав, він не зрікся Бога, він не похулив на Боже ім'я. І Бог його благословив, тому давайте подякуємо Богу, що Бог відповідає за свої слова, і ми бачимо практично на житті Іова, це що записано в Писанні, і багато хто з нас це переживав, що ми дійсно отримуємо більше від того, що ми покладаємось на Бога і отримуємо тут на землі ці земні блага. І ще велика є обіцянка, що ми матимемо життя вічне там, зім на небі. Тому слава Богу за ці слова. Нехай це буде благословенням для нас і нагадуванням, що ми є Божий народ. Амінь.